Добрий день всім, доброго здоров'я. Ситуація по COVID дещо покращується. Значить, інформація така, що в кінці останніх тижнів ми побачили, що кількість виявлених хворих на COVID зменшується. Якщо я тоді доповідав, що ми приблизно 80% її надали, то останній тиждень показав, що приблизно 26% від взятих наглядів це є COVID. Ситуація така, що за наданий місяць центром перевірки було взято майже 1200 перегляду, це велика кількість. На швидкий антиген всіх ми, по суті, взяли, це майже 4900 перегляду за час періоду на COVID. Швидкі тести на антиген не мали 4700, але залишилося 1500. Сьогодні був зв'язок з департаментом, як тільки буде закінчуватися, значить ми отримаємо ще 4000 чи 4, що немає зарядки на антиген швидкий. На по стаціонарній ситуації поки що залишається, ну що Маслав скаже, але хворих важких, які потребують не тільки кисля, а дисциплінамії неускладнення, залишається місць в центральній районній лікарні, наскільки знаю, на сьогодні реалізація йшла по Кавушу, по Рожнятому. Так що така ситуація. Хочу нагадати вам про те, що я тоді доповідав, що почалася кампанія по вакцинації проти COVID-19. Вакцина ми в неділю отримали 500 доз. 500 доз – це для нас для роботи на тиждень. У слідуючий тиждень ми отримаємо десь 700 або, можливо, около 1000. Це в залежності від того, як наскільки спрацює програма. Пункт щеплення знаходиться це амбулаторії номер 1 по поліграфіці-19, там, де була колись бібліотека, окремий вхід. Значить, там все підключено, холодильник є, все для того, що в кінці перевірила, так що ситуація така, що ми просто запрошуємо вас. Телефон, який ви мені маєте, люди і мене заступника, будь ласка, для того, щоб там бути в черзі зранку, дзвоніть, година півтретя, ми працюємо до 4 години, бригада працює, ну так, згідно того, як працює система комп'ютерна, введення, підходьте і щепіться. Поки що вакцина у нас є дійська, вона є непогана. Із тих працівників, яких ми підщепили, по суті, 7 чоловік не мали температуру. Всі інші ніхто не звертався, ніяких ускладнень, якоїсь реакції не було. Так що чекаємо на вас. Приходьте сім'ї і щепіться. Дякую. Дякую, Володимир Петрович.